А что такое Путин? Что? А что такое Путин? Это что такое? Кто таки Путин? Это что? Ну, Сталин был криминальный авторитет. На Кавказе его ведали. Была борьба поміж авторитетами. Вот был Сталин. Сталин долучив сюди большевиков. І вони узначалювали групи, які грабили банки, і большевикам давали гроші. Большевики попиралися на Кавказі на кримінала. І Сталин був головним кримінальником. Но там був другий, азербайджанець. Був авторитет моцний. Там розкол відбувся. І знаєте, що відбулося? Треба було встановити так, або війну, або мир. І Сталін пішов з ним на споткання тет-а-тет. Ні ахови, ніякої нічого, це ж бандюги. Вот. І він з ним об чим говорив, історія не ведає. А коли він вернувся, все, большевиков не рушили. Вони грабили банки, той авторитет. Ми не ведаємо, що він говорив. Так? Но, як би там ни було, на гэтым падонічным узроўні, крымінальным, гэта была нейкая асоба. Так?